Відновлення співпраці з МВФ стане зеленим світлом для іноземних інвесторів, кажуть аналітики. Про відновлення інтересу капіталовкладників свідчить зростання цін на українські єврооблігації. За останній місяць вони подорожчали на 20%. Головно інвесторів приваблює дешевизна українських активів. На заваді стає невизначеність курсу гривні. В данном случае для многих западных инвесторов утверждение работы с МВФ – это чуть ли не единственное подтверждение того, что в стране у правительства есть четкая методика или есть как минимум какая-то действующая методика по мероприятию по выходу из кризиса.